Почалося незаконне рейдерське захоплення землі, самочинне будівництво. Всі були документи сфальсифіковані. Цей все був ініціатор цього всього, підвезення тітушок і бійні людей, і всіх отут цих, як кажуть, злочинів Федорчук Андрій Богданович, якого, який пов'язан з правоохоронними органами, яким платив, прокуратури, от, і також нашій владі сьогоднішній. Це що, наш сьогоднішній губернатор не знає, хто такий Федорчук? Пане Поляренко, уйдіть у відставку з чугунників. Ви очолюєте владу сьогодні. Я вам на сесії заявила, не може бути, щоб бандит творив безпреділ в місті. Гранати летять, всі злочини, які творяться, все по відношенню пов'язане з Федорчуком. Ви, мов, тільки свої інтереси. Ви чого підставляєте президента, кінці кінців? Нашого? Ви чого його 10 січня, коли він приїхав в Рівне, в драмтеатр, не пустили жодної людини, ні жодного представника преси? Ви чого боїтеся за свої діяння, що вас керує бандитами, вибачте, Федорчук? Була облита тільки його, тому що це він мені чітко сказав. Я не хочу, вибачте, товариство, Україна, я як людина вихована, але сказав, ти стара сука, мене ще запомніш. Те, що ми не дали по цього побудувати,